У цьому мінливому світі так важко зберігати олімпійський спокій. Робити це, принаймні, у творчості намагається молодий тернопільський художник Сергій Декалюк. Адже саме таку назву має його 7-ма за рахунком персональна виставка, яка складається із 17 картин. Роботи художника також виставлялись і за кордоном – у Польщі, Німеччині, Італії. Тут люди, так, люди, портрети, мої знайомі, родичі, які мене надихають. Ну, тобто, які, на мій погляд, вміють витримувати олімпійський спокій в певних ситуаціях. Сергій Декалюк малює переважно в олійному живописі. Любить працювати в стилі а-ля прима, тобто творить на одному диханні, починаючи і завершуючи роботу в той же день. Свій стиль називає фігурним живописом, який характеризується наявністю контурів. Якщо чесно, то я ще шукаю себе, я не повністю сформований. І це мені подобається. Мені подобається шукати щось нове, експериментувати. І взагалі є такі художники, які одноманітно працюють, мені вони не цікаві, не передбачувані. У творчості Сергія Декалюка таки простежується творчий пошук, каже відвідувачка виставки, заслужена вчителька малювання Галина Кизілова. Її скласифікувати жанр чи стиль складно. Те, що це навряд чи реалізм в чистому вигляді, це 100% не воно. Але це сміливо, це розбурхує фантазію, це неймовірно позитивно. І ще хочу додати, що він людина, котра постійно в пошуку. То він у Харкові, то він у Києві, то він у Львові, де б він не опинився. Він цікавиться будь-яким мистецтвом, галереями, виставками, художниками. Десь для себе щось почерпнув, можливо, але в нього свій стиль вималювався. Тобто я, наприклад, спостерігаю, що всі його роботи мають свої певні такі специфічні, цікаві ознаки. Наприклад, це яскраві, чисті локальні кольори, це широкі, такі сміливі маски, це такі форми, котрі, багатошаровість, можливо, я так для себе її бачу тут. Серед відвідувачів виставки батько Героя Небесної Сотні Назарія Войтовича Юрій Войтович. Чоловік приїхав із села Травневе, де Сергій Декалюк проводив дитячі майстер-класи. У нього такі роботи, такі дуже яскраві, насичені кольорами, такі досить інтересні і специфічні, можна так сказати.